9 травня 2016 року на центральній площі Мізоча розпочинаються заходи до Дня перемоги над фашизмом. Чи не вперше в одному місці зібралися різні військові, радянські ветерани, упівці та учасники АТО? Традиційні виступи керівників, музичні привітання закінчаться подарунками та квітами. Як виявляється, тут пошановують пам'ять не лише захисників, але й вбивць. Мізоч та його околиці прославилися повстанським рухом під час Другої світової війни. Навіть після німців тут активно боролися українці з НКВСівцями. Пізніше радянська влада тут встановить пам'ятник, який пошановуватиме загибших от рук українсько-буржуазних націоналістів, а українська його реконструює. Та сама скульптура, ті самі прізвища, однак родина стане батьківщиною, а про націоналістів вже не буде згадки. Мізочани прийшли на братську могилу, якими рясніє карта цілої Західної України. Більшість не знають, хто там похований, а дехто подібні питання взагалі вважає політично упередженими. Ви знаєте, кому цей пам'ятник встановлено? Загиблим воїнам. Кому? Загиблим воїнам. Загиблим воїнам кому? Кому саме? Ну, особисто не знаю. Ви знаєте про те, що цей пам'ятник встановлено НКВДистом? Ні, не знаю. Ну, для нас не важливо, що тут написано і які чиї останки лежать. Я не знаю навіть, чи то православні люди, чи ні. Ми приходимо в це місце, воно є для людей, ну, пам'ятним місцем. Бо ми, я сам мізоцький, ми тут виросли, я тут знаю, що це є братська могила. От, і тільки завдяки тому на це місце приходимо. Я не думаю, що це місце треба стерти з лиця землі через якісь політичні погляди. Місцеві жителі та меценати робили все за власний кошт. Ким насправді є ті, хто підписаний синами, що загинули за честь і незалежність нашої батьківщини? Історик Андрій Живюк ідентифікував 33 з 38 прізвищ, зазначених на меморіальній плиті. Ними виявились солдати та офіцери внутрішніх військ НКВС. Під час підготовки програми число встановлених осіб збільшилося до 34. Виявляється, їх відрядили, аби навести порядок в одному із найактивніших регіонів національного руху. Тут знаходилися різні структури, які здійснювали керівництво підрозділами УПА в околицях Мізоча, зокрема у цих лісових масивах, які там називають Верхівський, Дерманський, там, Мостівський ліс, Новомалинський. Там базувалися відповідні підрозділи. Показовою подією протистояння у регіоні був Гурбенський бій, коли проти упівців з лісу воювали тисячі НКВСівців з танками, артилерією та іншими видами зброї масового знищення. Хто служив у внутрішніх військах НКВС? Якщо так от усереднено брати, то це був працівник органів, який мав досить серйозний стаж роботи. Ну, де-то так, в середньому 10 років не менше стаж роботи в органах чи НКВД, чи НКГБ. Як правило, це були росіяни, як правило, ну, члени партії 100%. Як правило, це були люди, які до того не служили і не працювали в Західній Україні, які, до речі, і на фронті практично не були. Історія військ НКВС бере початок ще від революції. Це не були військові у звичному розумінні. Їхні загони забезпечували порядок у тилу, конвоювали арештованих, охороняли табори, залізниці. Внутрішні війська були інструментом карально-репресивної системи радянської держави. Це так званий, навіть я чув від деяких фронтовиків, «Чорний фронт». Оці відомі загороджувальні загони, тобто ті, хто стояли в тилу, ті, хто виловлювали там дезертирів, ті, хто мали забезпечувати там порядок одразу при фронтовій зоні. От, власне, це і були ці війська. Як до, так і після війни НКВСівці контролювали масові насильницькі переселення. Зокрема, польських громадян, осадників, чеченців-інгушів, кримських татар та здійснювали інші операції по депортації.
До Мізоча військові потраплять влітку 1944 року, відколи почався відлік надактивних військових протистоянь. Край фактично знаходився під контролем упівців. Гинули люди з одного і з другого боку. Тобто гинули повстанці, гинули члени підпілля ООН і гинули також і працівники органів НКВД, НКГБ, а також бійці внутрішніх військ. Оцих представників каральних структур радянських, їх, якщо була така змога і тіла їх привозили сюди до районного центру, їх хоронили, от Мізочі, зокрема, хоронили в сквері. От нині це лікарняний сквер в центрі міста. І потім підзахоронювали інших, через якийсь час хтось знову гинув, його привозили. НКВСівців ховали з почестями. Щоразу біля могили збирали місцевих жителів, розповідали про їхній героїзм та ворогів упівців. Нас виводили з класу, устроїли, і там мітинги ті були. Пояснювали, що то як вони загинули з українськими буржуазними націоналістами. Ну і там хоронили салюти, і мітинги, це все таке було, то я оце пам'ятаю. Чи всі поховані у братській могилі НКВСівці гинули, виконуючи оперативні завдання? Як свідчать документи, не обов'язково. Разом з тим, влада завжди активно підтримувала позитивний імідж борців за порядок. Хтось приніс приміщення гарнізону, де розташовувалися війська, відпочивали бійці внутрішніх військ НКВД, хтось приніс банку, велику ємкість із бензином, яку поставили біля грубки, біля печі гарячої. Можливо, використовували цей бензин для того, щоб розтопити цю піч. Я не знаю, тут там повідомлення немає цього сказу. Вночі, коли всі спали, вона вибухнула, ця ємкість. І миттю зайнялося все, розбризканий, розлетівся цей бензин, палаючий по всьому приміщенню. Миттю загорілося все приміщення, спалахнула пожежа і загинуло зразу 7 чоловік. Вони там поховані в цій могилі. А ось приклад справжньої збройної боротьби. Зверніть увагу, бійці загинули у бою з упівцями в загонах, в яких, як правило, перебували місцеві чоловіки. 30 грудня 1944 року група бійців 217-го окремого стрілецького батальйону 24-ї бригади військ НКВД, який дислокований був цей батальйон Мізочі, не повністю, але більша частина його, вони поїхали в село Дерми. Ну, з якою метою, важко сказати, нібито для заготовки сіна, як сказано в донесенні, можливо. І при в'їзді в село Дермань перший, вони наскочили на засідку, упівську засідку, і в цьому короткому бою, але досить такому запеклому бою, інтенсивному, загинуло 8 бійців внутрішніх військ. 3 ще було поранено. При встановленні осіб історик Андрій Живюк користувався двома джерелами. Російським ресурсом «Меморіал», де опубліковані відомості із зазначеними сухими даними про військових, вік, рід військ, місце загибелі, і розгорнутими донесеннями підлеглих своїм керівникам, що зберігаються у Рівненському обласному архіві СБУ. До могили періодично дозахоронювали загиблих у період від 1944 року до початку 1952-го. Останній ідентифікований померлий, чиє прізвище значиться у списку, був дільничним міліції. Ось яку історію розповів фронтовик з Мізоча своєму синові про пана Овадіса. І, до речі, вона також знайшла документальне підтвердження. Дільничний той, участковий, як він говорив, приїхав у село і обходив один. Один чи приїхав, чи він добрався пішком, але обходив у Спасові будівлю. І от зайшов він в крайню будівлю, вона була майже біля самого лісу, зараз її немає. І там застав двох повстанців. Вони якраз обідали. Ну так вже люди потім переповідали. Вони обідали, сказали йому сідай з нами. Ну він, мабуть, зрозумів, що то вже йому це. Вони були озброєні.
І розказував, що вони його погодували обідом, але після того стратили. Ось акт про виявлення Криївки, де знаходився загиблий чоловік з документами міліціонера на прізвище Матвія Овадіса. Цю скульптуру встановили у 1965 році, щоб вшанувати пам'ять радянських воїнів, які загинули за визволення міста Мізоч від німецько-фашистських окупантів у 1944 році. Йдеться у паспорті пам'ятки. Однак більшість перерахованих осіб навряд чи воювала з німцями взагалі. Пам'ятники, скульптури, обеліски були частиною партійної пропаганди подвигів радянських воїнів, що разом з партизанськими романами та історіями набули масового поширення у 60-х роках. І такі поховання є по всій Рівненщині. Тільки радянська влада зробила дуже хитро. Тобто вони були початково розкидані десь там по місцях, де їх ховали, десь по райцентрах, де вони загинули. Але очевидно, в 50-х-60-х роках частину цих поховань звозили, десь їх так якби централізували і взяли, що зробили. Цих НКВСівців їх поховали разом з реально загиблими солдатами, фронтовиками. Ось паспорт братської могили у Мізочі, пам'ятника історії. Якщо не брати до уваги стандартну згадку про фронтовиків, то виходить, що радянська влада менше лукавила, чим українська, адже загиблі справді воювали з українськими націоналістами. У 2010 році пам'ятник реконструювали, заголовок переписали, а прізвище приклали українською. Однак ніхто не отримав жодних погоджень та не провів консультацій з органами культурної спадщини, як того вимагає закон. Незважаючи на те, що такі дії з пам'яткою історії передбачають адміністративну і навіть кримінальну відповідальність, голова селищної ради наголошує, що лише хотів відновити розбиту плиту. Проте у Здолбунівському районному відділі культури пообіцяли розібратися у тому, як НКВСівці стали українськими героями. Ми цього не робили, так як ми, по-перше, не знали цього, а по-друге, що ми не могли нічого зробити із тим, що весь час руйнували ці плити. На сьогоднішній день ніхто злого умислу ніякого не мав, просто треба було зберегти, щоб це зберегалося. А поки 9 травня представники Української православної церкви Московського патріархату служили панахиду біля братської могили, про загиблих упівців ніхто не згадував. Принаймні свіжих квітів у той день там не з'явилося. То кому щороку кладуть квіти українці? Чи не вбивцям власних дідів та прадідів?